Доброго дня, наші шановні слухачі. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні також з нами. Це наш другий ефір в рамках серії наших відеоефірів Together for Victory, які ми розпочали в день народження нашого центру. Отже, сьогодні ми хочемо проговорити про законодавство, яке регулює публічні закупівлі, як воно змінюється, як адаптуватися нашим закупівельникам до цих змін. І ми нагадуємо вам, що ви залізні закупівельники наші сьогодні є прям таким бронежилетом для всіх компаній, всіх організацій, для того, щоб вони продовжували працювати. Ми знаємо прекрасно, що за кожною лікарнею, за кожним потягом, який їде, за кожним бізнесом, який працює сьогодні в умовах війни, стоять закупівельники. Тому ми дуже вам вдячні за вашу роботу, і ми хочемо вас підтримати нашими ефірами. Якщо у вас будуть якісь питання, коментарі, будь ласка, пишіть їх під цими постами. Під постами про відео. Також нагадую, що всі відео будуть знаходитись в плейлісті Київської школи економіки на Ютубі. Посилання на плейлист ви знайдете в описі до цього відео. І також ми будемо викладати кожного четверга відео на ФБ-сторінці, Фейсбук-сторінці Центру досконалення закупівель. Тому там ви також зможете знайти посилання на всі наші теми і всі наші розмови. Отже, переходимо до нашої теми – законодавство. Для того, щоб розкрити, як змінювалося, еволюціонувало законодавство зараз в умовах війни, з перших днів і до того, що ми маємо сьогодні, які плани на розвиток в ці важкі часи законодавства в сфері публічних закупівель, я хочу запросити до слова мою колегу Лілію Вахтіонову, директорку напрямку дослідження публічних закупівель Київської школи економіки. Ліля, тобі слово. Вітаю, колеги. І розпочинаючи тему закупівель, законодавства, яке регулює закупівлі, варто подивитися ретроспективно на цю історію. І ми всі розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення Росії були відповідним чином і змінені правила в публічних закупівлях. І от буквально з лютого цього року урядом було прийнято постанову, яка дозволила замовникам взагалі не застосовувати процедури закупівель і не застосовувати спрощені закупівлі. І з одного боку, це дозволило замовникам оперативно купувати те, що необхідно в зв'язку із введенням правового режиму воєнного стану. Але разом з тим це призвело і до обмеження доступу бізнесу до публічних закупівель. Звичайно, що як наслідок підвищувалися корупційні ризики, і звичайно, що і завищувалися відповідно і ціни в закупівлях. Варто сказати, що уряд зреагував на таку історію, і в принципі вніс відповідні зміни до постанови і встановив перелік закупівель, які можна купувати без застосування електронної системи, а все решту мали здійснювати або за спрощеними закупівлями, або з використанням процедур, встановлених в законі. Також варто сказати і про те, що уряд певним чином взяв на себе такі зобов'язання, такі повноваження, які не встановлювалися прямою нормою закону, і розпочалося регулювання закупівель. Тому, в принципі, зважаючи на це, парламент все ж таки наділив уряд такими повноваженнями шляхом внесення змін до закону про публічні закупівлі, і сказав про те, що Кабінет міністрів має встановити особливості здійснення закупівель для замовників на період правового режиму воєнного часу та протягом 90 днів після його припинення. І тепер всі замовники, крім державних сфері оборони, мають керуватися законом про публічні закупівлі з урахуванням особливостей, які встановлені постановою Кабінету міністрів від 12 жовтня 2022 року за номером 1178. Я би там зупинилася на особливостях певних цієї постанови.
По-перше, що встановлено цією постановою? По-перше, замість різних методів і різних процедур, передбачених законом, тепер буде використовуватися замовниками процедура відкритих торгів з особливостями, електронний каталог може бути застосований, а також рамкові угоди і для виключень прямі закупівлі. Крім того, змінилися порогові межі для застосування процедур, а саме для товарів і послуг. Тепер межа дорівнює 100 тисяч гривень, а для послуг з поточного ремонту від 200 тисяч гривень і для робіт 1,5 мільйона гривень. Також варто звернути увагу на те, що всі ці встановлені пороги, вони є однакові для всіх замовників, і для звичайних, і для монополістів. По-друге, відкриті торги з особливостями, вони здійснюються за алгоритмом українських відкритих торгів, але і значно скороченими строками. Учасники, крім того, учасники можуть тепер подавати пропозицію вище за очікувану вартість, але тільки в тому випадку, коли про це зазначено в тендерній документації. Ну і ще один такий плюс, що на торги, якщо прийде вже один учасник, пропозиція якого буде відповідати вимогам тендерної документації, то такі торги вважаються вже такими, що відбулися. Крім того, варто сказати, що замовники можуть не застосовувати кваліфікаційні вимоги, коли вони здійснюють закупівлі товарів. І, власне, підтвердження вимог щодо відсутності підстав для відхилення тепер здійснюється учасником у вигляді повної самодекларації, а документально підтверджується лише відсутність кримінальних злочинів. От. Ну і також цією постановою передбачено скорочення строків на оскарження. Крім того, замовники можуть здійснювати закупівлю з використанням електронного каталогу, і це не обмежується взагалі ніякими вартісними межами, і можуть застосовуватися такі закупівлі як альтернатива для відкритих торгів. Крім того, замовники можуть здійснювати закупівлю і шляхом укладання прямих договорів, якщо такі закупівлі підпадають під перелік виключень, які встановлені також цією постановою. От. Це основні моменти, на які хотілося б зупинитися, які хотілося б підсвітити. І взагалі я вважаю, що уряд і Мінекономіки, як уповноважений орган в цій сфері, зараз налаштований максимально повертати закупівлю в електронну систему. Це ми ясно відчуваємо, і мені здається, таким першим кроком важливим це саме от створення сприятливих умов в частині регулювання, які ми бачимо сьогодні в постанові 1178. Так, дякую, Лілі. Можливо, зараз саме в нашої дослідницької команди є на столі теми, з якими ви хотіли би працювати надалі. І ми також знаємо, що ми дуже часто звертаємося до наших випускників і до інших колег закупівельної ком'юніті в рамках різноманітних досліджень, пілотування певних IT-інструментів. Чи може тут бути якісь теми, де ми можемо звернутися до наших колег або будемо відкриті до їх також думки, співпраці в подальшому? Так, дійсно, ми слідкуємо за тенденціями в сфері закупівель і намагаємося свою роботу побудувати таким чином, щоб всі дослідження та інструменти, які ми розробляємо, були актуальними і допоміжними для замовників, і не тільки для замовників, для органів влади, які формують, реалізують політику, от, і для органів місцевого самоврядування. І насправді в якості прикладу можна привести, можна говорити про електронний інструмент, який ми нещодавно створили, локалізація ТОВ, помічник закупівельника. Це інструмент, який ми створили для того, щоб замовники могли дуже швидко і просто зрозуміти, коли їм потрібно застосовувати вимоги стосовно локалізації під час закупівель товарів, робіт і послуг.
Тому що насправді дуже багато різноманітних міжнародних угод, в них встановлені різні вартісні межі, і це спричиняє певні труднощі для замовників. Тому нам здається, що такий інструмент буде дуже допомічним. Також ми нещодавно провели дослідження на тему вплив Прозору, яку реальну економію забезпечує електронна система закупівель. І насправді очікувані були висновки. Вони підтверджують, що закупівлі, проведені з використанням електронної системи Прозору, є більш економічно вигодними, ніж проведені в неконкурентний спосіб поза системою. Результати цього дослідження все ж таки підтверджують, що уряд взяв правильний вектор повернення закупівель в Прозору систему і все ж таки потребувало. Для всіх важливо мати зрозумілі правила. От також ми зараз розпочали роботу ми працюємо над дослідженням закупівель робіт з використанням електронної системи закупівель. Метою цього дослідження є визначити причини неуспішності торгів і розірвання договорів, а також сформувати, надати рекомендації, застосування яких дозволить підвищити результативність цих закупівель. І ця тема є особливо актуальною, враховуючи масштаби і необхідність швидкого відновлення інфраструктури в умовах воєнного стану і, власне, післявоєнного періоду. Крім того, ми розпочали дослідження питання підвищення рівня ефективності закупівельної функції для різних типів замовників. І хотіли би зрозуміти, в який спосіб зараз кожна з організацій здійснює свою закупівельну діяльність, виділити найкращі практики і зробити такий документ свого роду рекомендацій для замовників, які б могли скористатися best practice інших своїх колег і впровадити такі практики в своїй роботі. Крім того, ми б хотіли дослідити, які проблеми виникають під час організації закупівельної діяльності, і надати рекомендації уповноваженому органу стосовно коригування законодавства діючого. От. Ну і якщо говорити про більш далеку перспективу, там, наприклад, початок наступного року, перший квартал наступного року, то там, напевно, вже ми будемо робити фокус більше на перевірку гіпотез, формування пропозицій щодо регулювання закупівель у повоєнному. Так, дякую, Ліля. Я пам'ятаю, коли розроблювався інструмент для зручного розуміння застосування процесу локалізації саме в визначенні там переможців і все інше. Я пам'ятаю, що навіть нашій команді було дуже важко розібратися з усіма нюансами, тому я впевнена, що цей інструмент трошки полегшить роботу всім закупівельникам публічної сфери, постачальникам для розуміння також ситуації, тому що це дійсно дуже заплутаний процес. Всі посилання на згадані дослідження і інструмент по локалізації ми залишимо в описах до цього відео, щоб наші слухачі могли також подивитися, покористуватися ним, якщо ви ще до цього не бачили. Так, дякую, Лілі, за твою розповідь. І ну, ми всі знаємо, що законодавство змінюється, ну, завжди. Публічні закупівельники до цього неймовірно звикли, але навіть там темпи зміни законодавства, постанов і регулювання в останні там півроку-рік просто вражають. Тому ми вирішили запросити Тетяну Руденко, менеджерку з методології команди УГВ, для того, щоб поговорити, як закупівельні команди взагалі діють у такий нестабільний час, коли зміни завжди падають і падають, як взагалі орієнтуватися закупівельникам, як тримати руку на пульсі. Тому, Таню, ти нещодавно перейшла якби на сторону іншу трошки, і саме з практичної сторони бачиш, як закупівельники реагують на все, що відбувається, як вони намагають пристосувати свої тендерні документації, в принципі, всі процеси, як зрозуміти, чим керуватися. Тому досвід роботи команди УГВ в саме трактуванні законодавства і буде зараз, думаю, неймовірно цінний для всіх наших слухачів. Таню, передаю тобі слово.
Доброго всім дня, колеги, всіх рада вітати. На жаль, надважкий час для нас всіх, але тримаємося, ми маємо перемогти, тому маємо зберігати свій міцний дух, незважаючи на холод, незважаючи на відсутність зв'язку і світла. В мене другий день немає зв'язку, тому з інтернетом дякуватиму, що є можливість хоч якось підключитися і прийняти участь в розмові. Дійсно, я в вересні приєдналась до команди УГВ на посаду менеджера з методології закупівель. Такий для мене був виклик роботи в команді, тому що я працювала адвокатом в сфері закупівель, працювала досить ефективно і стала адвокатом року минулого року в сфері антимонопольного конкурентного права. І навіть для себе не очікувала, що я можу якось змінити свій шлях, враховуючи, що я маю працювати в команді найбільшої газовидобувної компанії з масштабно складною діяльністю, але міцною командою. І як я вже за цей невеликий період часу побачила, команда з керівництвом Олександра Находа, дійсно, це найкращий менеджер в моїй практиці взаємодії, найкращий менеджер в закупівельній сфері, з ким мені довелося, пощастило мені працювати. І, звичайно, дуже міцна і ефективна команда, тому що навіть ті показники, які я зараз бачу в роботі, і як ми реагуємо, як ми впроваджуємо зміни, дозволяє мені казати, що дійсно ми є надміцною командою в сфері закупівель. Нам нелегко, легко так само, як і всім закупівельникам. І я вже зсередини розумію безпосередньо це, але ми тримаємося, і навіть наші там останні 3 тижні доводять про те, що ми набрали дуже великі оберти і маємо ефективно працювати завдяки в тому числі змінам, про які зазначили я, які відбулись, тому що для нас основна процедура закупівлі – це, звичайно, відкриті торги. І ми максимально намагаємось працювати саме відкриті торги з особливостями. Я приєдналась до команди в вересні, коли ми впроваджували локалізацію. І я вважаю, що саме ми з нашою командою дуже ефективно попрацювали, і в найкоротші строки ми запустили, тому що ми є таким основним замовником, який в тому числі має враховувати і впроваджувати вимоги в частині локалізації. Ми працюємо, а в нас є внутрішні регламенти, які ми затверджуємо в тому числі для того, щоб ми чітко знаємо правила, за якими ми працюємо командою. І, звичайно, документація, яку ми в надкороткі строки опрацьовуємо всередині, опрацьовуємо для того, щоб запускати із філіями і працювати вже по змінах. Щодо оновлень закупівлях, то хотіла б відмітити, що ми до того часу, як вже були оприлюднені там офіційна версія, да, прийняті особливості, то ми, звичайно, працювали з проєктом, працювали всередині, опрацьовували положення проєкту, щоб в найкоротші строки після прийняття ми вже запустились працювати по оновленнях в публічних закупівлях. Загалом в системі на сьогодні ми бачимо вже понад 20 тисяч закупівель, з яких майже 5 тисяч не відбулося. Але наступний слайд, Оль, запусти по нашій компанії. Я бачу, що якщо ми беремо навіть минулий рік, коли не було війни, то ми бачимо, що в нас майже там невелика кількість за листопад, ще не завершився листопад, але ми дуже великих обертів набрали для того, щоб працювати. Нам працювати так само важко, як і всім, тому що ми віддалено працюємо, тому що ми також працювали і коли були обстріли, ми працюємо віддалено, працюємо, коли є якісь питання, ми, звичайно, організовуємо наради, обговорюємо для того, щоб всі ми рухались в одному напрямку, розуміли зміни в одному напрямку. Я як менеджер з методології відповідальна за саме систематизацію змін, впровадження нових практик,
напрацювання нових підходів в команді. Я маю в роботі кожного дня консультування уповноважених осіб, консультування по питаннях, які виникають. Це і оскарження в АМКУ, це і питання, відповіді, да, які залишають в системі. Я здійснюю внутрішній моніторинг для того, щоб розуміти, які питання до нас у ринка, у постачальників, і звожу відповідно інформацію по системі для того, щоб розуміти, де нам варто допрацювати, на що нам треба звернути увагу, для того, щоб ми максимально відкрито, максимально ефективно здійснювали свої закупівлі. Ми змінили підходи в взаємодії з ДАСУ. У нас там були питання, і ми змінили, тому що ми відкриті і як до органів контролю, і, звичайно, відкриті до ринку для того, щоб ефективно працювати. Якщо в нас є питання, які да, виникають, звичайно, як у всіх замовників, щодо тлумачення, оновлень, да, ми звертаємось завжди до уповноваженого органу, і дуже багато від нас запитань. Дякуємо уповноваженому органу, що він швидко опрацьовує наші запитання для того, щоб ми, звичайно, керувалися в тому числі і позицією уповноваженого органу в своїй роботі. Не буває, так можна казати, не буває якогось там легкого шляху в плані розуміння. Да? Ми теж в команді можемо розуміти одну і ту саму норму по-різному. Ми обговорюємо, ми звертаємось до уповноваженого органу і разом приймаємо рішення необхідне для роботи компанії в такий нелегкий час. Так, дякую, Таню. Ну, дійсно, команді УГВ дуже пощастило з тобою, тому що твій величезний досвід в антимонопольному комітеті, адвокатської діяльності, юридичного консалтингу, він дійсно, я впевнена, доповнить, посилить цю круту команду. І наскільки от я почула з твоєї розповіді, то насправді сьогодні закупівельник має бути ще більш активним, дивитися за всіма спільнотами, питати, якщо щось не зрозуміло, звертатися до органів, тобто не закриватися в собі, не чекати допомоги звідкись, а бути проактивним учасником спільноти, реагувати на всі зміни, реагувати на різні опитування, якісь, скажімо, там круглі столи, щоб бути якби актуальним на сьогодні і давати фідбек, тому що ми всі знаємо, що уповноважений орган ProZorro, вони достатньо відкриті, вони завжди намагаються взаємодіяти зі спільнотою, запитати, чи все вдалося в них, чи потребує якоїсь там допрацювання. Тому тут от якраз наша сила закупівельників, щоб дати зворотній зв'язок і зробити для себе умови зручнішими. Так, повністю згодна з тобою. Так. А чи можеш ти ще, можливо, так закцентувати увагу на тому, які, наприклад, очікування від закупівельників зараз у вашій команді? Тобто ви очікуєте, що вони там, я не знаю, достатньо гнучкими стають більше, що вони там слідкують також законодавством, вдосконалюють свій розвиток. Тобто які закупівельники зараз в УГВ? Хто ці люди? По-перше, це в тому числі випускники школи економіки. І навіть вони є і найкращими випускниками школи економіки. І дійсно, я коли спілкуюся, я розумію, що наші уповноважені особи, вони максимально опрацьовують оновлення, зміни, активні в спільноті закупівельній в тому числі. Незважаючи на те, що у нас дійсно ми працюємо із відключенням світла, без інтернету, але максимально спілкуючись один з одним, в нас на сьогодні також там є такі, що уповноважені, що навчаються і там підвищують свій рівень знань в школі економіки. Це дійсно дозволяє мені сказати, що Команда робить результат для підприємства, і те, що команда, вона не може, ми як всі закупівельники, ми дійсно ми слідкуємо, відслідковуємо всі зміни, і я намагаюся максимально повідомляти, там я роблю розсилку щотижневу для уповноважених осіб і в УГВ, і в філіях також
повідомляю, от нещодавно, вчора зробила розсилку щодо нової практики МКУ вже по торгам з особливостями. Тобто я відслідковую практику, ознайомлюсь з рішенням, роблю там стислу інформацію, розсилку для того, щоб ми розуміли, як ми зараз працюємо, як працює орган оскарження, як працює ДАСУ, там на які вони порушення звертають увагу, і, звичайно, судова практика. Тому що ми максимально направлені на всі вектори, і ми здійснюємо моніторинг за і роботою ДОСУ, і роботою МКУ, і роботою суду, як суд приймає рішення в справах по МКУ, в справах по моніторингам по ДОСУ. І вже враховуючи всю цю практику, ми спілкуємось, обговорюємо і працюємо ефективно в своїй компанії. Чудово, да, дуже дякую за цю, якби за цей погляд на те, як відбувається робота в вашій команді. Я впевнена, це надихне багато закупівельників бути більш активними в спільноті і шукати для себе відповідей і давати зворотній зв'язок. Друзі, я дуже рада, що ми сьогодні розглянули питання зміни законодавства, як з цим працювати. Ми дуже вдячні нашим спікерам за те, що вони знайшли час у ці такі складні умови без світла, без води, але ми все ж таки вийшли в ефір. Я сподіваюся, що вже найближчими днями, найближчими місяцями ми зможемо зустрітися всі офлайн в переможному нашому Києві. Це лише питання часу, я сподіваюся, найближчого часу. Дуже дякую всім та до зустрічі на наступних ефірах.